Український оборонно промисловий комплекс вперше виготовив за місяць 10 самохідних артилерійських установок Богдан, а в травні та надалі ця кількість буде збільшуватися, про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Частка власного виробництва постійно зростає. Держава укладає з нашими підприємствами серйозні, тривалі контракти, які дають прогнозованість, можливість набирати людей і залучати інвестиції. Вже цього місяця наша промисловість уперше видає 10 Богдан у травні, і далі ще більше йдеться в повідомленні президента. Про початок серійного виробництва українських самохідних артилерійських установок вперше повідомив колишній міністр оборони України Олексій Резніков у січні 2023 року. Він зазначив, що Україна фінансує серійне виробництво вітчизняної артилерійської установки Богдан калібру 155 мм, яке розпочалося ще навесні 2022 року. Деякі критичні компоненти виробляються на власних майданчиках за кордоном. У грудні 2023 року стало відомо, що для Збройних сил України вже зібрали близько 30 самохідних гаубиць 2 С22 Богдан. Українська самохідна гаубиця Богдан отримала спеціальні захисні екрани з металевої сітки для захисту від дронів. Навісні екрани з металевої сітки призначені для захисту колісної самохідної артилерійської установки, перш за все від ударів ворожих безпілотників, які постійно намагаються знищити українську артилерію. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал Гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!